Спочатку року підприємства туристичної галузі нашої області сплатили до державної місцевої казни податків на 3 мільйони гривень. Галузь розвивається, запевняє керівник обласного управління з питань туризму Леся Серетна, попри повільне вирішення проблем доріг, сервісу і недофінансування. Цього року на розвиток туризму області обласна рада виділила 200 тисяч гривень за потреби 1 мільйона. Сьогодні в області працює понад 100 туристичних фірм і агентів, п'ята частина з яких пропонує місцеві маршрути. 7% відсотків нас більше почало відвідувати туристів, ніж з попереднім роком. Якщо ми беремо за 11-й рік 6 місяців і беремо за 12-й рік 6 місяців, на 7% збільшилося як екскурсантів, так само і туристів. Крім того, я хочу наголосити, і збільшилася кількість в нас іноземних туристів. Представники турфірм погоджуються, туристи в область справді зачастили. Особливо зросла кількість паломницьких турів. Частіше почали замовляти послуги екскурсовода. Саме з цією метою в області організували курси екскурсоводів. Проте на ринку праці в нашій області ця професія поки що недостатньо затребувана, а дарма, вважає директор обласного спортивно-туристського клубу. Екскурсії рідним краєм – не краще виховання патріотизму. На жаль, підтримки такої діяльності немає. Я не знаю, яким чином, якою головою треба пробивати цю стіну, щоб на рівні освітянській, зверху, навіть не в області, ну хоча б в області, але зверху вниз, була прийнята якась реальна програма, і дійсно б сказали, так, дітям треба не поїздки з Тернополя до Львова тільки, чи там до якогось пункту, а дійсно потрібні рівноцінні екскурсії. Це є пізнання, це є виховання дітей. Не матеріальної, а насамперед дієвої підтримки потребують організатори активного туризму краю. Сплави річками і мандрівки печерами області користуються особливою популярністю у прихильників екстремального туризму. Активний туризм навіть в деяких моментах є складніший, ніж там екскурсійний, тому що в екскурсійному екскурсовод там піджачку, сів в автобус, вийшов, розказав, сів в автобус, приїхав, поїв, біг спати в готелі. В активному туризмі там падає дощ, блискають блискавки, падають дерева, він бігає, варить їсти, розказує ще про оточуючі об'єкти, примушує групу зранку, коли випав сніг, вилізти з наметів і кудись там піти. Тому кваліфікація такої людини теж дуже така, має бути висока і належна. Стати екскурсоводами чи фахівцями-екстремалами, розробляти нові маршрути, брати участь у виставках і змаганнях уже можуть майбутні фахівці туристичної галузі. Угоду про співпрацю між Тернопільським національним педагогічним університетом імені Гнатюка та управлінням з питань туризму Тернопільської облдержадміністрації підписали ректор навчального закладу і керівник обласного управління туризму. Теорія без практики, вона сліпа. І в даній ситуації ми дуже просимо допомоги і наших шановних працівників, фахівців, які займаються прикладною діяльністю, і наше керівництво фахове. Ми просимо про те, аби наших студентів якомога частіше залучали до таких різних видів діяльності. В обласному управлінні туризму пообіцяли повне сприяння у професійному становленні майбутніх фахівців.